Відбір розпочався о 13-й годині. Проводить його режисер Заза Буадзе. Скільки років? 14. Скільки років? 14. 14. Досвід є? Акторський? Ні. У кастингу беруть участь діти віком 13-15 років. Денис Шугита вперше на кастингу. Я співав в хорі. Не в церковному, а чи хорошо? В церковному? Ні, в церковному. А, баруча. Я знав про кастинг, прочитавши це з інтернету. Рішив прийти попробувати себе в акторській грі. В майбутньому я би хотів бути актором. Мені подобається це. Я досить непогано себе відчуваю. Багато людей кажуть, що я гарно граю. І тому я хочу себе спробувати цим. 13-річний Роланд Струк каже, що про кастинг дізнався від друзів. Хлопець уже раніше знімався у двох фільмах – «Хованки» та «Течія». В «Течія» була ніби як не головна роль, а така другорядна, і в «Хованках» така теж не другорядна. Питали про ніби як свою біографію, чим ти займаєшся, і попросили показати сьогодні, наприклад, спів або танець. All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Заслужений артист України Микола Петрушенко також бере участь у кастингу. Є документальний фільм про нашого поета Ярмоша, зняли там прямо на його батьківщині, в його домі. Працював з дітьми, ставив вистави. Мене запросили на один кастинг до казки. Це перший, де другий, буде третій, то й на третій прийду. Друге діло, що з цього вийде. Ну, липень вільний, можна позніматися. Сьогодні відбирають актора на головну роль та ще 10-12 осіб на другорядні ролі, каже режисер Заза Буадзе. Він має бути хоч трохи схожим на нашого головного героя, якого грає Микола Береза. Він має мати акторський талант, якийсь вогник. Наш персонаж такий активний, з почуттями. Нам потрібен маленький, юний боєць. Нам потрібен один головний герой, юний Данило Червоний, і ще 10-12 осіб його друзів. Це сцена в 1939 році. Просвіта. Юні українці, які займаються просвітою. Це початок історії нашого Червоного. Це початок історії нашого Червоного. Кастинг тривав до 19-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини.